Я хочу сказати, що ми хочемо зробити. Радикальна партія. І що ми пропонуємо робити, вирішуючи проблеми торгівлі законної, незаконної з окупованими територіями. В жодному випадку ніяких силових розблокувань, тому що всі ці внутрішні протистояння приведуть до розвалу країни. Я взагалі не підтримую ніяких внутрішніх протистоянь. А хто каже мені, що це хорошо, коли в Києві дестабілізація, коли на фронті дестабілізація? Ребята, це так хорошо, що це у 20 столітті привело до знищення української держави. Результатом Голодомор і мільйони українців, які були знищені. От я закінчу, це дуже важливі речі. Бо ми з вами говоримо про лічильник у квартирі. Лічильник у квартирі – це дуже важливе питання. А от чи буде країна – оце найважливіше питання. І щоб ті, хто розказує, як сильно любить країну, щоб не задавили її в своїх обіймах від цієї любові. Тому я категорично проти будь-яких силових акцій в Києві і де-інде. Влада, яка спровокувала своєю бездіяльністю ці блокади, має розв'язувати цей конфлікт. Ми, радикальна партія, пропонуємо, як розв'язати цей конфлікт. А реально є криза. І не визнавати це не бачити очевидні речі. Що ми пропонуємо? Наступного тижня треба провести в парламенті, можливо, навіть закрити парламентське засідання, де розглянути детальну ситуацію в енергетиці. Позвати всіх причетних, і блокувальників, і представників уряду, і представників Ради нацбезпеки, і фахівців. І нехай люди реально скажуть, є в нас альтернатива вугіллю з Ордло, чи немає. Друге. Ми пропонуємо створити в парламенті тимчасову слідчу комісію по розслідуванню фактів незаконної торгівлі із окупованими територіями. Третє. Ми пропонуємо прийняти в парламенті законопроект про врегулювання порядку переміщення товарів через лінію розмежування. У нас точно такий закон є в ситуації з Кримом. Нарешті має бути прийнятий допрацьований закон про окуповані території. Це вкрай важливо, особливо після вчорашнього рішення уряду про визнання документів ОРДЛО. І російського уряду. Російського уряду Путіна. І має бути прийнято закон про націоналізацію майна країни-агресора. Я автор цього закону, ми тричі його намагались прийняти в Верховній Раді і за нього не голосували. Ну, тому, що багато не може бізнес-агресора працювати в нашій країні. Ситуація на фронті, ми бачимо, надзвичайно складна. Щодня гинуть люди, щодня йдуть бойові дії і так далі. От чому я категорично проти будь-яких силових протистоянь і дестабілізації всередині країни. Тому що це дестабілізує фронт. Ну, невже це не зрозуміло? Як це сприймається військами? Коли вони стоять? Коли їх щодня обстрілюють? Коли вони щодня ризикують своїм життям і здоров'ям, і вони отримують новини, там щось захопили, там захопили, там захопили. Усі, хто патріоти, всі, хто любить країну, всі, хто бажає її добра, ми повинні сьогодні об'єднуватися. Єдине, що може згубити нашу країну, це внутрішні чвари. Давайте, не треба далеко ходити, давайте подивимося на власну історію. Початок 20 століття, коли мали державність і втратили цю державність. Коли під крутами студенти віддавали своє життя, їм ніхто не прислав допомоги, тому що відволікли сили для того, щоб у Києві захищати урядові споруди. І сьогодні, подивіться, скільки тисяч людей захищають ці урядові квартали, поліції, нацгвардії. Замість того, щоб вони були на фронті і тримали фронт, вони стоять у Києві. Невже не зрозуміло, що будь-які внутрішні чвари просто знищують країну із середини? Тому сьогодні головне завдання – це об'єднання, це подолання усіх внутрішніх чвар. Завтра я буду брати участь у круглому столі національної єдності, де всі моральні авторитети закликають. Зупиніться! Жодна влада не варта на того, щоб розвалити країну.